Попередній ще тиждень пройшов під гучні резонансні заяви з боку російської сторони про відхід певних підрозділів, зокрема з Бахмутського напрямку, про те, що вагнерівці виходять. Але суттєвих змін, здавалося б, цього поточного тижня ми не побачили. Що побачили бійці на фронті, зокрема? Чи змінилася якось поведінка ворога у найбільш гарячих точках? Ворог дислокував свої сили на Бахмутський напрямок, а саме на Бахмуті. Основна ціль зараз, щоб там не казав Пригожин, що вони відступають, вони відходять, це все-таки Бахмут. І вони планують сконцентрувати всю свою увагу не тільки на своїх заявах, а й на тому, що передислоковують дуже-дуже значну свою вогневу міць саме на цьому напрямку і саме взяти Бахмут. Але на флангах вони відводять певні свої підрозділи, і це, ну, для нас, будемо відверті, трошки плюс, тому що вони оголюють свої фланги, і це означає, що в них не вистачає живих засобів, тобто не вистачає людей, і їх знищується тут регулярно дуже багато. На флангах ми маємо гарні успіхи. Багато за останні два дні було знищено підрозділів, які знаходились саме на флангах Бахмута. Є певні сили у ворога, все-таки для нас негативні, те, що він прожимає саме по центру, по східній частині фронту, це саме на Бахмуті. І багато захисників про це повідомляє, що посилився вплив ворога саме на східній стороні Бахмута, саме на центральній частині Бахмута. Постійно використовується артилерія ворога, ніякого артилерійного голоду зі сторони Пригожина, оцих ПВК вагнерів або регулярних військ немає. Тобто як стріляли постійно, так і стріляють. Цього тижня також від Генштабу звучали повідомлення про те, що дійсно бойові завдання успішні відбуваються саме з боку Збройних сил України, і що ворог більше займає все-таки оборонну позицію. Чи побачили ви теж от таку зараз тактику їхню, що вони більше осіли в оборону? Не зовсім вони сидять в обороні, особливо на східному на нашому напрямку, тобто там, де саме Бахмут. І однозначно їх ціль зараз всіма живими своїми силами, безлічою, великою кількістю втрачених життів зі сторони Російської Федерації, все-таки пролізти, просунутися і тому подібне. Тобто по флангах вони сидять в жорсткій обороні, тому що дійсно їх там дуже сильно давлять. Але я не хотів би просто, щоб наші українці, щоб наші люди, знаєте, були на якомусь негативі. Ви повинні розуміти, що всі зараз спроби ворога забрати це місце, забрати Бахмут, дійсно вони пробують, але ціною наших життів, ціною життів наших побратимів, зараз стоять всі лінії. Якщо ми побачимо лінії зіткнення, вона дуже динамічно змінюється. Ми відвоюємо дуже значну територію, тобто більше 20 тисяч квадратних кілометрів за останній час було відвоювано. І це не просто цифри, це також і наші втрати з нашої сторони, і ми повинні це розуміти. Так, вони нас давлять зараз на Бахмутському напрямку, саме в місті Бахмут, при цьому по флангах, та зі сторони організовуються деякі групи зі сторони Сил оборони України. Тому найближчим часом я впевнений, що можливо будуть якісь наступальні дії з нашої сторони, але поки ми чекаємо. І зараз ситуація на Бахмутському напрямку, саме на лінії зіткнення, дуже складна. Це дійсно правда. І ми розуміємо, що фактично ситуація на лінії фронту складна кожного дня, і вдень, і вночі. Але зараз і міста, де немає лінії фронту, столиця зокрема, від початку травня переживає регулярні нічні пожвавлені атаки. Чи синхронна ситуація на фронті? Чи теж ворог зараз ось цих підступних, знов таки, своїх цих нічних виходів зробив більше і жвавіше? Ні, на фронті вона, як ви правильно сказали, постійно складна, тобто не відчувається такого, що вночі вони активізуються. Ні, все залежить від того, від тої групи, яка там стоїть. Якщо це більш досвідчені військовослужбовці Російської Федерації, в них є нічні очі, і вони розуміють, навіщо вони зараз стріляють, тобто вони можуть почати артилерійний обстріл вночі для того, щоб підготувати свої сили і піти в наступальні дії. Зараз по флангам дійсно вони більш в обороні сидять, вони стараються. Ну, багато підрозділів було прикинути з Кліщівського напрямку саме на Бахмут. Багато підрозділів вище, північніше Бахмута також було перекинуто ближче до Бахмута.
Тому ці всі оці постріли, що вони роблять по цивільних містах, шахідів, кінжалів, котра доказує, як Росія воює. Вона воює з цивільними, вона воює з мирними людьми, тому що розуміє, що з захисниками сил оборони, ну, на даний момент їм трошки складновато. Вони програють і морально, і виснажені набагато більше, мені здається, навіть, чим ми. Хоча по кількості військовослужбовців все-таки вони мають величезну перевагу. І перевага – це складно 5-6 разів на лінії зіткнення.